Я хотел бы запросить сюды, под эту сцену, тех, кто набыл квиток и мае прыгожу строй. Кто поудзельнічае у борьбе за миллион. Коли ласка, прошу ближе к фонограмме. Там какую-нибудь музыку. Во, я бачу один уже костюм. Еще кто? Давайте подходите, коли ласка, нам просто треба будет зараз собрать и вырашить. Удзельнічаюць толькі, хто набыў квіток. Казак квіток не набывала, у нее больше не будет. О, и той козы, это вот чистый объект кахания. Это вот такие у нас колядные карнавалы. Не век вариант, да. Это вот такие вот пришли не с артистами. Ой, шиковно. А вот шиковный костюм. Будь ласка, ведемо розкривання всюди. Хто ще є? Будь ласка, хто ще є? Давайте поглядим. Давайте поглядим на самое цікаве маскирование, яке зараз є. На які чіпки там вот это самое. Вот это карнавальное такое. Виктория, Вячеслав, молодцы. Кто еще разом со мной будет на сцену, сесть на сцену, пообирать. Ну и зараз будет у нас шантуш на салату. Это все? Те ще кто удельничает. Кто набыл квиток и пришел к карнавальному строю. Ось Калиласка. Представник гурта Буда, як тут, Вета, не бачу, мені ж нема з ким порадитися. Є ще потримайте, поки я з цим прошу. Так, музику можна трошки громче, давайте подивимося. Миллион белорусских рублей мы отдаем кому? Патриция и Вера. Мимо аплодисменты. А вот мы решили, что все, что ты мужской карнавальный костюм, карнавальный, мужскую девчонку, приглядите, от меня, от моих партнеров, вот мы будем, мы хотели кое такие еще призик, там запал и торбочку после нас. Павел, все сказали, что наверное продавал. Ну и самое щелое, мужской козлой, давайте. Олечки, аплодисменты так само. Ну вот не щелое, или прихожи, было бы класснее. На самом деле, добре. Я хотел бы, как вы подякивали, так само тем, кто пришел к карнавальному праву. Потому что, ну, там, конечно, все чекают, что будут, я не на шоу буду делать, а вы его робите, и то и самое надо.
Миколая. Пішла колядка, Божа матка, грайся рук. І зайшла завіла, там позинових панахну. Там озера біла ріка, оцена скажуть, виразує кажуть, колядка. Витряжить, мама крижиться, вириває м'явоницю, шукає сакира, воденицю, каляша. І взяла колядка соню за полон, хай понесла общагу. Пішла колядка, Божая матка, грайся рук. І зайшла завірна, кабанічових качалу. А у березових грає оцена скажуть, грає кажуть, колядка. Ой, добрий вечір, тобі пан хазяїн, святий вечір добрим людям. Ми вам подвара, вікні минає, святий вечір добрим людям. Ми твою розпаду розвішаємо, святий
вечір. Щодрий вечір, що так говориш, зарано. Усё ведаюць, я не буду там усё усялякае тлумачыць, хоць, можа быць, конечно, мне хочется пагаварыць, але хочется ж яшчэ і пайграць ад розных песень, і якія нагадаюць пра тое, што было, і якія могуць успрыняць гэтак, як Пуцін. Повыскоквалі ў нас гэтыя ўсе рэчы, ужо пазасуд. Шыкоўныя дзяўчаты! Яшчэ раз узарвалася. Ёсць? Ёсць. І шыкоўныя хлопцы. Грецких полях там ничто не растет. На грецких полях там ничто не растет. Вот такой прям растет.
жонко шукаче, а я йду на країну, жонко шукаче. Вельми пригожая наступная песня. Конечно, не, я упевнений, що її танчить можна. Але найлепше, конечно, її танчить з кимсь. Тільки там ще раді мені прийдеться трохи розвестися, а потім свистися. Ну, гэта, коли у нас есть ким. Птушка.
Ночка, ночка, едет, альбом сорочка.
Ми думали, співаємо чи не співаємо наступну пісню, і все ж таки вирішили, що ми її зробимо, ми її приспіваємо. Звісно, ні, її так само можна танчити, але вона така очень урочиста, чим святочна. Ну, важна. Нам подобається, тому вирішили, будемо співати. Да. А як тяжко ж так дається, червоні города, а літак повинна бути. Червоні города, плакав ямор і калина, червоні вода горькая, провожала мать сына. Червоні вода, ой,
Є дівчиною.
Добре співають. Ви співаєте? Я от... Будь. Мы все равно там трошечки стоим в таких умовах, что и поговорить хочется, але мы не можем там концерт трохи перетягнуть. З тієї причини ми хоча не то, что не играем, тут треба обирать свои нелюбимые песни. Так вот это самое складное, коли вот, ну, то, что мы играть можем там ось цілий шерах пісень, які хотіли це зрозуміло, от думаємо, які не грати. От он. Да. Нет, сыграем. Только не суцельно, а Час монітори. часто. Не увесь, не 3 куплета, 2 куплета сыграем.
Вільний ринок співаємо таку пісню. Підтримається. Боже, ти мой
дня не Божа, вечора дождать, ой, городка вчити, як последній раз. Жовта дівчина, дівчина стоїть, добрий вечір, а я наш мовчить. Ці маці набила, я почтеть, а Марине побігаю, Это я на бабу хуже, да? Гитара трохи побольше. Ну все равно сила, поднимаю, що ж таки мені не хапає. Тут мені то я тут тушчу, а там напевно ні. Давай як-небудь зносим. Чувать гитару? О, тогда все нормально, это я перегружал вообще трошки.
Ай, цих шиков! Сто годов не играли наступный твор. А он был вященный, мы подготовили, что мы... Кому 20 год? Вы эту песню еще не чули. Давай, хлопцы, як-небудь.
Дети есть? Девкам дайте еще сушки квадратчик. Конечно, как дома принес, зробите колоних пирогов. Я хочу исправиться. Да? Ні, після наступної пісні. Що, апошня фотосесія, потім ми розпронаємося, там фотка синенька. Давай, поїхали. Зараз.
а на волині кола грюкотала. А небі зорька чорнала. Ти нарешті хваля шовкала. Як русалка карагод збирала. Знайшов, може його украв, може вже кого. Знайшов, може не чекав, може не шукав кого. І то, що є у глибіка, Марто, що є поля, таньола вишита, але не дивиться висока, і край глибока. Дякую! А тепер так, як спіймалося раніше.
пайкою новою канощу. Хто там? Зашла коня варанура, зашла коня варанура. Я що? Я поеду в честное поле, я поеду в честное поле. Проляжешь я коня вечерина, проляжу я коня вечерина. Сам пойду ждать красной девчины, сам пойду я до красной девчины. Вечерная дома, моя дома вечерная дома. Я череду и спасечки ложится, я череду спасечки ложится. Давайте мы еще колядную нашу песню еще сыграем. Вы еще тримаетесь, чи ж? Да, еще 5 хвилин официальных, а потом еще 5 хвилин неофициальных. Потому что в Голливуде мужчина тебе попало. Давай. А ты дома, пан господар, святая, черт белый.
вже так, що посягають люди, вже позасинали. На пошне там, для столиков, помашите мне, тебе там уже... О, нет, это девчатка бачу, там вот их далеко кто. Ведаете, давайте еще запросите кого-нибудь на вось гэтага, каб с кимсьці потанцевать. Девчата, вот и вот самые-самые крутые. Вы давайте это самое, и снова уже ручаю это трошечки срабить. Сможете? Ну, легко. Вось под гэтую песню. За горою моя, що вечір весілею, стоїть церква, стукає хати, що вечір весілею, стукає хати, і стукає, що вечір весілею. Щиро дякую, господар Смітер Каравач. Господар Сергій Труханович. Юрика Аркадьевич Беляков.
Андрей Рейхелисевич. Подарочный Митюршигоров. Андрей Церахалевич. Все Володгродников, все вот эти. А, ты уже подвесил. А так само я, Олег Каменников. Щиро дякую, з колядами! Щиро дякую, гурт «Палац». Включать надо. Гэта умоўны прыстав, напрыклад, цыкл, ужо вы самі сышлі.
Щасливо, до побачення з колядами. Знову? Звон звенит, звончей, не знайти у цілому світі пікано ранчей. Звон звенит, звончей, не знайти у цілому світі пікано ранчей. Приємно чувати, як воник ми біжить, як сяє зорності фанкови, звончий звенит. Знають за усіх по-іншому, і звон збирає всіх сабров, халяви святова. Звонит, звончей, не знайти у цілому світі тих звонок ранчей. Звонит, звончей, не знайти у цілому світі тих звонок ранчей. Шашає цифром. Привезти подарунки, всім повіншувати забром. А дітка я ще ранчей лежить, яка жадає щастя нам у звоночек мені. Звончей, не знайти у цілому світі тих звонок ранчей. Звонит, звончей, не знайти у цілому світі тих звонок ранчей. Звонок ранчей, звонит, звончей, не знайти у цілому світі тих звонок ранчей. Звонит, звончей, не знайти у цілому світі тих звонок ранчей. Звонит, звончей, не знайти у цілому світі тих звонок ранчей. Звонит, звончей, не знайти у цілому світі тих звонок ранчей. Звонит, звончей, не знайти у цілому світі тих звонок ранчей. Не знайти у цілому світі тих звонок ранчей. Щиро дякую, з колядами. До зустріч, добре бавив час, ми ще біля вас. Відпочиваємо, бувайте здорові, живіть забагато. С колядами до зустріч. На завтра ходите и колядуйте. Сегодня уже розпочалося все, а завтра уже можно до сусідів. Дозвольте колядку петь, а то папа и дозволить, никуда не денутся. Давайте здоровья, живите богато, счастливо, что ребята.